Без телекамер і родичів Кремль будь-що намагається втаємничити судилище над військовополоненими українськими моряками. На завтрашнє засідання Лефортівського суду, де нашим військовим мають продовжити арешт, російське ФСБ просить не впускати нікого, окрім адвокатів. Захисники впевнені, Росія таким чином намагається приховати від світу ганебну розправу над полоненими українцями. Далі мої колеги. Спроба приховати інформацію щодо незаконного суду над українськими військовими моряками. Так оцінює адвокат Микола Полозов клопотання ФСБ про закриття завтрашнього засідання Лефортовського суду. Федеральна служба безпеки пояснює своє бажання утаємничити засідання, посилаючись на таємницю слідства та безпеку. Адвокат переконаний, мета країни-агресорки – приховати інформацію щодо незаконного суду над моряками. А єдина стратегія для звільнення українських військовополонених – це міжнародний тиск на Кремль. На самом деле это, безусловно, трансляция воли Кремля, потому что после захвата украинских военнопленных моряков в Кремле отчетливо понимают несостоятельность предъявленных им обвинений, несостоятельность и незаконность удержания их под стражей, а фактически это является военным преступлением, нарушением Третьей Женевской конвенции, международное давление на Кремль сделает политическую цену удержания этих 24 военнопленных, а также 3 захваченных кораблей настолько непомерной, что Кремлю будет проще этих людей освободить. А уповноважена з прав людини Людмила Денісова сьогодні не змогла зустрітись з російською колегою Тетяною Москальковою. Денісова сьогодні приїхала до Москви, де мала обговорити з російським омбудсменом суд над українськими моряками, але отримала від Москалькової СМС, що у тої з'явилось термінове відрядження до Узбекистану. Українська омбудсмен каже, що Москальковій просто немає що відповісти на незручні питання про українських військовополонених. Ми з нею домовились, що буде розмова конфіденційна, що без якої преси, що ми перебалакаємо з них по тих питаннях, які себе запланували. Але я зв'язую це з тим. Ми вчора ще мали таку інформацію, що все ж таки будуть розглядати справу по нашим морякам в закритому режимі, а я б задавала невдобне питання, і тому вона не хоче відповідати на такі питання. І думаю, що вона просто, може вона сама, може отримала команду, щоб зі мною не зустрічатися. Захист українських моряків буде добиватись відкритого засідання. Москві не вдасться приховати розправу над українськими моряками, каже координатор захисту Микола Полозов. Він впевнений, Росія обов'язково понесе політичні втрати через нехтування міжнародним правом. Владислав Стужук, Олена Стецюк, Заман, АТР.